Польща переносить свою лінію оборони до кордонів з Росією та Білоруссю. Ширина НАТО Восток говорить тільки о тому, що це і грозить Російській Федерації, і при самому удобному случаї вона буде уничтожена. Ми відмовляємось від доктрини, яка діяла багато років під час правління нинішньої опозиції. Тоді передбачалось, що оборона Польщі розпочнеться лише на лінії Вісли, і ми без бою віддамо східну частину країни. Це могло б призвести до трагедій, які ми побачили у Бучі, Ізюмі та інших містах та містечках України, наголосив голова Міноборони Польщі Маріуш Блащак. За його словами, тепер Польща бере до уваги боротьбу за кожен сантиметр польської території. Тому ми маємо бути сильними та дуже сильними саме на сході нашої країни. Адже тут проходить головна лінія нашої безпеки та незалежності, констатував польський міністр. Зараз створюють нову додаткову дивізію, яка буде дислокуватись у Підляцькому воєводстві, поблизу кордонів з Білоруссю та Ерефією. Нове військове об'єднання буде називатись «Перша піхотна дивізія легіонів». НАТО та Європейський Союз уперше за 5 років підписали оновлену декларацію про співпрацю. Вона передбачає поглиблене партнерство між двома об'єднаннями після вторгнення Росії в Україну. Сам російська війна і нові безпекові ризики, пов'язані з нею, і підштовхнули лідерів до такого кроку. Про деталі документа, заяви підписантів – далі у сюжеті. Перша від початку російської агресії проти України. І вже третя спільна декларація про співпрацю між Євросоюзом та НАТО. Її урочисто підписують президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської ради Шарль Мішель та генсек НАТО Єнс Столтенберг. Усі троє запевнили, робитимуть усе для підтримки українців. Зокрема, посилять санкційний тиск на Росію та запровадять обмеження проти Білорусі й Ірану, які сприяють кремлівській агресії. Путін хотів захопити Україну за кілька днів і роз'єднати нас. За обома пунктами він зазнав невдачі. Хоробрі українські оборонці відсунули російські війська, а НАТО та Європейський Союз залишаються об'єднаними у підтримці України. Московський режим хотів іншої Європи. Він мав намір контролювати своїх сусідів. Це матиме довгострокові наслідки для нашої безпеки. Тому ми повинні посилювати трансатлантичні зв'язки, зміцнювати партнерство між НАТО та ЄС і надалі збільшувати підтримку України. Генсек НАТО зауважив, що Москва запланувала тривалу війну. Тож підтримка Києва, передусім військова, буде посилюватися. За його словами, зброя – це шлях до миру в Україні. З ним погодилася Урсула фон дер Ляєн. Наголосила, Україна має отримати все озброєння, необхідне їй для визволення та оборони своїх територій. Я говорила багато разів від початку російського вторгнення в Україну. Я вважаю, що Україна повинна отримати всю необхідну зброю, якої потребує, задля захисту своєї батьківщини. Це означає, звісно, передові системи ППО, а також інші види військового обладнання. Стільки, скільки потрібно для захисту України. Війна Росії проти України має два незапланованих наслідки. Вона посилила обидві наші організації – Євросоюз та НАТО – і тісніше нас об'єднала. Окрім загроз із боку Росії, декларація враховує і загрозу з боку Китаю. Водночас поглиблене партнерство зміцнить захист критичної інфраструктури і посилить співпрацю у галузях новітніх технологій, космосу, боротьби з кліматичними змінами та іноземним втручанням у внутрішні справи окремих держав. Бачите, пане Сергію, я тепер, хоч і вже поза дипломатичною службою і можу давати свої оцінки, як я їх бачу, безумовно, не можу все ж таки бути надто відвертим, але скажу вам таке. Я вірю тим інформаціям, які... про які недавно заявив пан Буданов. Він має достатньо джерел, які дають йому право про таке говорити. Я маю іншу інформацію, яка не є розвідувальною, але, знаєте, я кажу, що таємної інформації є всього-навсього 5%, інша є відкритою. Але аналізуючи відкриту інформацію, можна приходити до тих висновків, за якими полюють розвідники. Так от, скоріш за все, це саме так.
І оці довгі столи, які ми з вами спостерігали, на якими сміялися, і те, що от з останнього, коли він стоїть один в церкві і біля нього нікого немає, це є свідченням того, що страх захворіти будь-якою хворобою від грипу до ковіду є настільки великим, що це може бути фатальним для його здоров'я. Ну, не треба бути академіком з медицини, щоб зрозуміти, що в таких випадках говорять про одне, про те, що стан здоров'я є критично слабким, і будь-яка зовнішня інфекція може доконати вдову-сиротину, як казав наш класик. Так от, думаю, що ситуація приблизно такою і виглядає. Чи його смерть змінить ситуацію? Так, безумовно, змінить. Змінить, тому що на арену може вийти група людей, які будуть готові, ну, піти на дуже-дуже серйозні поступки в порівнянні з тим, що робить сьогодні Путін і його найближче оточення. І це є певним шансом, на який, до речі, мені здається, і сподівається колективний захід. Що замість того, щоб думати про розпад Росії і що робити з оцим всім конгломератом незрозумілих утворень, значно простіше насправді домовитися з більш-менш, повторюю ще раз, адекватною групою людей, якій можна буде передати владу, але яка буде слухняною і яка, ну, зможе керувати країною так, щоб це не викликало глобальних потрясінь. Мені здається, що саме такий лейтмотив сьогодні у головах провідних західних політиків, які готові піти на будь-що, аби тільки не думати про, так би мовити, об'єктивні речі. А об'єктивні речі полягають в тому, що у цієї Росії нема шансів на виживання. Як не було шансів на виживання у Радянського Союзу перед його колапсом. І хоча західні діячі того часу трубили в усі труби, що не треба розвалювати СРСР, він розвалився. І історія не послухала ні Буша, ні Тетчер, ні інших західних діячів, які дуже любили Горбачова і дуже хотіли, щоб він залишався в Кримбарку. Ну, тому що є об'єктивні, так би мовити, чинники, є об'єктивний хід історії. І історія ця не слухається тих чи інших політиків. Вона просто йде своєю дорогою. І от саме цією дорогою вона буде йти і відносно Російської Федерації. Це штучне утворення. Це утворення, яке було створено через багатосотлітні завоювання, приниження, грабунок, знищення корінних народів. Але вони все ж таки є. Вони все ж таки існують на території Росії. І вони мають таке ж саме право на незалежне існування, як і вільні країни інших, так би мовити, континентів і таке інше. Чому умовні калмики не мають право жити вільно, так само, як живуть португальці? Чому умовні адигейці не мають того самого права, яке мають голландці? Чому чеченці не мають, вільні чеченці, не ця кліка, а вільні чеченці не мають того самого права, як мають, ну, ті ж самі литовці чи естонці. Тобто тут питань безліч, але думаю, що усунення, будь-яке усунення Путіна від влади якраз і почне цей процес. Можливі варіанти, можливі якісь певні перехідні моменти, але те, що Росія стала на шлях свого занепаду, ну, це вже об'єктивно, тут не треба навіть і до дорожки ходити. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.